Ви Ой. хотіли б міським головою Херсона стати? Ні. Я вже наївся цього добра. Досить. Хай інші спробують. А хто, як не міський голова, може зробити якісь такі кардинальні зміни в місті? Слухайте, я візьму свій приклад. Я був міським головою, але в мене не було жодного депутата. І я от постійно між цими депутатами лавірував. І ми ж розуміємо, що любе рішення повинно бути освячено депутатським корпусом, більшості депутатського корпусу. Це було дуже важко. У кожного депутата, я розумію, що вони там вирішували проблеми своїх там депутатських округів, і їм це було важливіше, ніж загально якісь міські проблеми. Тому це абсолютно робота не така, не булочка з маслом. Я не хочу більше цього, знаєте, такого задоволення. Більше якоїсь громадської діяльності. Так, я готов реалізовувати себе на громадській діяльності якось.